Жодного дня без розваг. Івано-Франківські мерії підготували насичену програму відпочинку для дітей під час літніх канікул. Це спортивні змагання, інтерактивні забави та культурно-масові заходи. Не лише в середмісті, але й у спальних мікрорайонах міста, наголошують чиновники. Пропаганда здорового способу життя – один з лейтмотивів активного відпочинку молоді. Цікавою подією цьогоріч стане кольоровий забіг, уже традиційний захід, який ми приурочуємо цього року до Дня молоді, який відбудеться 24 червня на Вічовому майдані. О 10-й годині буде старт. Попередньо було, точніше не було, а зараз опрацьовується ще маршрут разом з представниками патрульної поліції, готуємо рішення. І надіємося, що цьогорічний кольоровий забіг буде незабутнім. Вже традиційно мерія проведе турнір з мініфутболу «Олімпійське літо». Дітям дай м'яча і дай суддю, і все буде гаразд. Тобто команд буде дуже багато. Так що прошу це організовувати. Але так, щоб реклама була, щоб діти знали. Я думаю, що тут буде команд і 15, і 20. Тут проблем з командами немає. Різноманітні атракції для школярів під час канікул підготували освітяни. Інтелектуальні розваги та пізнавальні заходи відбуватимуться за місцем проживання учнів. Крім клубних заходів, активну роботу в літній період будуть брати працівники нашої міської екологічної станції, різноманітні екскурсії, екологічні стежки і в тому числі розумні грядки, про які лише починає говорити область, вони вже зроблені у нас на базі нашої екологічної станції. В соцзабезі подбали про відпочинок соціально незахищених категорій. Фахівці кажуть, ці діти потребують особливої уваги та турботи. В серпні, місяці 3 серпня, родинний календар. Ці діти будуть готувати такий календар своїх родинних дат, своїх родинних свят. 17 серпня – листівка до Дня Незалежності України. Виготовлені листівки для бійців АТО до Дня Незалежності. Ну і в другій половині серпня, правда, воно ще планується, будуть екскурсії в рамках акції «Пізнаємо Україну разом». Це така буде пізнавальні поїздки для дітей, але ще узгоджуються місця, куди будуть їздити ці дітки. Для того, щоб навчити дітей користуватися тими можливостями і тими ресурсами тих закладів, які діють в Івано-Франківську, які можуть служити їм допомогою у вирішенні їхніх проблемних питань. Ми плануємо провести цей правовий квест в обласному центрі соціально-психологічної реабілітації дітей в містечку Святого Миколая. Традиційно Івано-Франківська дітвора відпочиватиме у заміському таборі «Лімниця». Наразі розпочався перший заїзд школярів. Віра Лучин, Андрій Бойко. Новини на Вежі.